Добрий день, шановні гості. Раді вітати вас в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Дмитра Івановича Чижевського. Сьогодні ви до нас завітали в відділ обслуговування користувачів. Коротенько, просто всі знають, читальний зал. Сьогодні в нас буде такий захід, публічна лекція, яка присвячена 80-й річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні ми запросили, щоб цю тему нам розказав, розкрив, відповів на всі запитання історик пан Сергій Мілютяк. Надаю вам слово. Дякую. Отже, дякую обласній універсальній науковій бібліотеці імені Дмитра Івановича Чижевського за запрошення і можливість виступити перед цією публікою. Пані Ірина сказала про те, який сьогодні день, і річниця відповідно. Однак зараз в середовищі українських істориків і взагалі істориків Східної Європи активно дискутується питання доцільності називати цей день саме так. Адже коли українські органи влади приймали окремі дні, які потрібно відзначити, вони не завжди вникали в термінологічний суд. Варто зауважити, що термін «фашистський» не є досконало точним, і він не зовсім не розкриває безпосередньо того факту, з ким було протистояння. Також я б хотів би сьогодні свою розповідь побудувати на декількох таких важливих аспектах, які розкривають взагалі тему Другої світової в цілому. Не лише закцентувалізувати увагу на тому, що відбувалося в 1943-44 роках на теренах України і безпосередньо вигнання німців та їхніх союзників з української території, а розповісти про саму Другу світову війну, що вона принесла на українські землі, з якими викликами зіткнулося українське населення, українська інтелігенція, українські політики в еміграції та звичайні люди, яким випала доля жити в той нелегкий час. Отже, дуже часто історики наголошують на тому, що коріння Другої світової війни потрібно шукати в результатах першої. І вони праві. Друга світова війна є реакцією декількох країн на те, як їм не подобалося післявоєнне облаштування світу. Найбільше в результаті Першої світової війни постраждали Німеччина та Угорщина. Німеччина втратила всі свої колонії, а також значну частину своїх територій. Частина цих територій відійшла до складу Польщі, а також Чехословаччини. Території Угорщини були поділені між її сусідами, і велика кількість етнічних угорців, а також етнічних угорських земель опинилася в складі інших держав. Також своє невдоволення результатами Першої світової війни демонстрували Італія, яка не отримала того, чого вона хотіла у відповідності до Лондонського договору, який уклала із країнами Антанти в 1915 році. І, звичайно ж, певне невдоволення демонструвала Японія, яка могла отримати в результаті Першої світової війни частину китайських територій, в основному це провінція Шаньдунь, а також частина Північної Маньчжурії. Однак, так чи інакше, жодна із цих країн не отримала того, на що вона сподівалася. Це призвело до жорсткого перегляду їхньої зовнішньої політики. В Японії було прийнято низку таємних документів, одним із найважливіших із них є меморандум Танаки, а в Німеччині паралельно розвивалися ідеї реваншизму. По суті, щось подібне було у Франції напередодні Першої світової війни. 30 січня 1933 року в Німеччині до влади прийшов Адольф Гітлер. До влади він прийшов демократичним шляхом, і ні від кого він не приховував тих поглядів, які сповідував. У своїй книзі, яку він писав під час перебування в в'язниці Ландсберг 1923-24 років, він чітко повідомляв, що чекає східні території, Східну Європу. Їй чекало військове протистояння між Німеччиною та Радянським Союзом, який Гітлер називав, як правило, Радянською Росією.
Гітлер наголошував на тому, що німецький народ змушений буде воювати за життєвий простір. 23 серпня 1939 року нацистська Німеччина та комуністичний Радянський Союз підписали пакт Молотова-Ріббентропа, а також таємну угоду до цього пакту. Вона передбачала перерозподіл сфер впливу в Східній і Центральній Європі між цими країнами. І ця угода була передвісником Другої світової війни. Менше як через 10 днів розпочалася Друга світова війна. 1 вересня 1939 Гітлер напав на Польщу, а 17 вересня Радянський Союз до нього приєднався. Польща, по суті, була переможена за 3 дні. Три тижні, перепрошую. От, в 1940 році нацистська Німеччина повернула свої війська на захід і ударила по Франції через територію Бельгії, Люксембургу та Нідерландів. Перемога над Францією також була доволі швидкою – близько 40 днів. Аналогічна доля спіткала Данію, яка здалася без бою, і також подібна доля спіткала Норвегію. Гітлер запланував також здійснити висадку на території Британських островів, однак не досягнувши домінування в повітрі, а також розгрому британського флоту, це довелося відкласти. Таким чином, проваливши операцію «Морський лев», Гітлер вирішив досягнути матеріально-технічної переваги над Британією, перемігши Радянський Союз. Враховуючи попередній досвід участі Червоної армії в конфліктах, зокрема в Зимовій війні, дехто із німецького генерального штабу не розраховував на те, що радянська Червона армія буде міцним горішком. Франц Гальдер і багато інших високопосадовців в сухопутних військах та в генеральному штабі вважали, що Червону армію можна буде перемогти до кінця 1941 року. Наприкінці 1940 року Адольф Гітлер підписав директиву номер 21, яка передбачала реалізацію плану Барбаросса. Для того, щоб реалізувати план Барбаросса, було створено три групи армій. Вони називалися по напрямках. Група армій Північі, її очолював Вільгельм Зігмунд фон Лейб, її головним завданням було захоплення Ленінграду та Мурманська. Група армій «Центр», її очолював Теодор фон Бок. Також до цієї групи армії входили дві танкові групи під керівництвом Германа Хота та Хайнца Гудеріана. Їхня головна задача – захоплення Білорусі, Смоленська і, звичайно ж, Москви як столиці Радянського Союзу. І група армій «Південь». Нею керував Герб Карл фон Рунштадт. Її головна задача була захопити територію України і далі вже рухатися на Кавказ і в напрямку до річки Волга. Однак ситуація склалася зовсім інакше. На початковому етапі, звичайно, успіх був на боці німецьких військ та їхніх союзників. Недаремно в липні 1941 року начальник штабу Франц Гальдер записав у своєму щоденнику, що можна констатувати перемогу в східній кампанії, тобто проти Радянського Союзу, впродовж 6 тижнів. І далі він вказував, що доля цієї війни вже, по суті, вирішена. Однак ситуація склалася зовсім інакше. На цій карті ви можете бачити, як безпосередньо повинні були рухатися війська і як вони взаємодіяли між собою. Я б хотів би сьогодні більше говорити про події, які мали місце на теренах України. Тут було декілька важливих подій. Перше, це варто згадати танкову битву в квадраті Рівне, Луцьк, Броди, Дубно. Тут Червона армія зосередила величезну кількість своєї техніки, а також живої сили і артилерії. Однак німці, досягнувши тактичної несподіванки і скориставшись перевагою в повітрі, завдали нищівної поразки в цьому регіоні Червоній армії. Далі вони просувалися декількома важливими напрямками. І ось ми бачимо
От, на цій карті, яка ситуація склалася на серпень, початок вересня 1941 року. Ми бачимо, що Червона армія намагалася тримати оборону вздовж певних укріпрайонів, використовуючи особливості місцевості. Тут ви можете бачити на карті, як оборона трималася довкола великих водойм. І, звичайно ж, як ви знаєте, досягнути успіху тут не вдалося. Німецькі війська завдали декількох ударів, в тому числі і на теренах нашої області і Черкащини було розгромлено 6-ту та 12-ті радянські армії. Це відіграло ключову роль в подальших подіях, пов'язаних з Другою світовою на теренах сучасної Кіровоградської області. Розгромивши 6-ту та 12-ту армії, німецькі війська практично без особливих проблем змогли дійти аж до Кривого Рогу та Дніпра, не зустрічаючи якогось реального спротиву. В боях за Київ німці підрахували, що фронтальні лобові атаки можуть коштувати їм великої кількості техніки та живої сили. Тому Адольф Гітлер вирішив внести певні зміни до початкового плану і віддав наказ танковій групі під керівництвом Хайнца Гудеріана повернути на південь. Гудеріан виступив проти, за що був звільнений, однак згодом його було відновлено на посаді, і він все ж таки цей наказ частково виконав. Це дозволило здійснити оточення довкола Києва, в результаті якого декілька сотень тисяч радянських військових опинилися у полоні. Також велика кількість полонених була захоплена в так званому Уманському плоту. Ось, враховуючи цю велику перемогу під Уманів, територію України відвідав фюрер нацистської Німеччини Адольф Гітлер. Ось він під Уманю і вітається з німецькими солдатами. До радянських солдатів він, звичайно, не приїхав. Вони були розміщені в так званій Уманській ямі. Це одна із фотографій. От військовополонених. Потім частина цих військовополонених залізницею або іншими шляхами буде доставлено до таборів для військовополонених, в тому числі і до Шталагу 305. Шталаг 305 мав декілька філій. Одна із них знаходилася на станції Адабаш. Це межі сучасного села Звірівка неподалік від Новоукраїнки. В цьому таборі перебувала доволі велика кількість військових, однак ще більше військових знаходилося в тодішньому Кіровограді, в будівлях московських казарм. Форсуваючи Дніпро і захоплюючи територію України, німці почали певні адміністративні зміни і втілення в життя своїх планів по перебудові Східної Європи. Було створено спеціальне міністерство, яке очолював Альфред Розенберг. Вибір був не випадковий. Альфред Розенберг був давнім соратником Адольфа Гітлера по НСДАП. Також Альфред Розенберг очолював партію після того, як Гітлер опинився у в'язниці. Також на користь того, що саме ця кандидатура була обрана, слугує той факт, що Розенберг народився в Ровелі, це сучасний Таллін. Він знав російську мову і мав уявлення про російську і взагалі слов'янську специфіку цього регіону. Деякі дослідники наголошують на тому, що Розенберг пропонував Адольфу Гітлеру створити на території України маріонеткову державу, як, наприклад, це було і Словаччині, і надати українцям формальну незалежність. Однак Гітлер був проти цього, він вважав, що українські землі повинні бути власним таким сировинним придатком для Рейху і виконувати економічну роль в його тисячолітній імперії. Також варто зауважити, що українські землі вони зазнали певного адміністративного перерозподілу. Основна маса українських територій увійшла до складу Рейхскомісаріату Україна.
з столицею у місті Рівне. Рівне було обрано не випадково, потрібно було взяти невеличке містечко, бо Київ був доволі великим містом і відносно не таким безпечним. І там було важче слідкувати за різноманітним порядком. Рейс комісаріат очолив гауляйтер Східної Прусії Еріх Кох. Ось він якраз на цьому фото показує пальцем кудись, щоб на це звернув увагу його начальник Альфред Розенберг. Інші території, ось Еріх Кох, ще одне фото. Також цікаво відзначити, що ця людина прожила доволі довге життя. Помер він аж у 1986 році своєю смертю, звичайно. Ось на цій карті ви можете бачити в темних таких тонах, от, як виглядав рейс-комісаріат Україна. А це вже адміністративна карта, де ми бачимо ті те районування, яке запропонували німці. Не всі українські землі увійшли до складу рейс-комісаріату Україна, зокрема частина із них увійшла до складу дистрикту Галичина. А в свою чергу дистрикт Галичина став складовою генерал-губернаторства польського. Генерал-губернаторство польське очолював особистий адвокат Адольфа Гітлера в 20-30 роки Ганс Франк. Пізніше Ганс Франк, як і Альфред Розенберг, уже сьогодні згаданий, будуть визнані винними в злочинах проти людства Нюрнберзьким трибуналом 1 жовтня 1946 року і 16 жовтня 1946 року приговори покарані через повішення. Ось ми бачимо з вами, от, який мав вигляд рейс-комісаріат. Також частина території війшла до складу провінції Трансістрія. Це зона румунської окупації. Туди увійшла Одеська область, частина Миколаївської області, частина Вінницької області. От це був, і, звичайно, повернулася Буковина, яку Радянський Союз віджав у Румунії у 1940 році. Це була своєрідна компенсація за те, що Гітлер не втрутився на боці Румунії в ті претензії, які висловлював В'ячеслав Молотов до Румунії в 1940 році. Ну і, звичайно, плата за союзницькі відносини, адже румунські війська брали участь в війні проти Радянського Союзу. В той час не обходилося без пропаганди, і на початку етапу німецького вторгнення на територію України Гітлера позиціонували як визволителя. Про що свідчить і ось такий агітаційний плакат цієї людини. От, варто зауважити, що на початковому етапі деякі люди реально сприймали нацистську Німеччину і німецьких вояків як визволителів. Вважалося, що вони звільнять радянські території від панування от, комуністів і здійснять ліквідацію колгоспів от, і покарають тих, хто винен в репресіях, вчинених радянською владою в 20-30-х роках. Однак майже все із вищеназваного не було реалізовано. От, колгоспи німці не ліквідували, вони їх просто перейменували в господарські двори от, і продовжували їх використовувати. Більшість істориків, які займаються економічною складовою вивченням от, саме якраз періоду окупації, вони наголошують на тому, що кращої системи визиску от, сільськогосподарської продукції з населення, ніж колгоспна система, просто не можна було придумати. Тому і німці їх і зберегли. Також на популярність німців сильно вдарили ті репресії, які вони практично відразу почали чинити по відношенню до цивільного населення. Також варто зауважити, що деякі історики, в тому числі із нашої області, полюбляють ідеалізувати період нацистської окупації, розповідаючи історії про те, як багато було білого хліба і як було багато м'яса і тому подібне, чого не існувало за радянської доби. Ці тези не потрібно сприймати надто серйозно. Звичайно ж, рівень от, побуту деяких категорій населення він покращився, що обумовлено низкою факторів.
Однак життя за нацистської окупації не варто ідеалізувати, адже воно було дуже складним і українське населення дуже швидко в цьому пересвідчилося. Одним із складових, тут, на жаль, не дуже видно цю карту, окупаційного режиму була діяльність спеціальних підрозділів. Вони називалися Айзацгрупи. Їхнім завданням було ідентифікація, виявлення і фізична ліквідація єврейського населення, також ліквідація циган, психічно хворих, гомосексуалістів і тих людей, яких вони могли запідозрити в симпатіях до попередньої влади. Було створено 4 такі Айнсацгрупи. Вони підпорядковувалися імперській службі безпеки, яку до 42-го року очолював рейдгард Трістан Ойген-Гейдріх, а пізніше, після його вбивства в Чехії, точніше на території Богемії та Моравії, Ернест Кальтенбруннер. І було створено 4 ж групи на теренах України, де діяло 2 з них. Одну із них очолював Отто Раш на фото, і іншого очолював Отто Оллендорф. Цікаво відзначити, що Отто Раш мав 2 докторські ступені. Це була людина, яка мала дуже високоякісну освіту, отриману не за гроші, як це часто можна отримати в Україні і в Східній Європі, а реально людина її заробила своєю копіткою працею. Однак ця людина вирізнялася абсолютно нелюдяними якостями. І коли мова йшла про фізичну ліквідацію євреїв або інших неугодних категорій населення, то Отто Раш і його підлеглі активно цим займалися. Варто зауважити, що на теренах нашої області також працювали його підлеглі. В кінці 20-х чисел вересня 1941 року саме його підлеглі за його наказом розпочали масові розстріли на території Бабиного Яру на Київщині. В нашому місті розстрілами євреїв та радянських службовців займався цей чоловік, звати його Гюнтер Герман. Після того, як закінчилася Друга світова війна, він потрапив під арешт, звичайно ж, його судили неодноразово, однак сумарно він відсидів доволі мало. Цікаво відзначити, що він також ще й прожив доволі довго. Помер цей чоловік аж у 2004 році. Народився він 1908. Тобто майже 100 років ця людина прожила, і безпосередньо він несе відповідальність за масові розстріли євреїв у нашому місті, неподалік від сучасного Центрального українського національного технічного університету, на Коштівській, на Коштівці, в Голованівську, в Хащуватому, Гайвороні, в Новоукраїнці і в багатьох інших місцях. За ці злочини він не поніс жодної відповідальності, адже судимий він був за переслідування партизан на території тодішньої Югославії і сучасних Боснії та Герцеговини, Чорногорії і Сербії. Ось безпосередньо на фото ви можете бачити сам процес, як відбувалися розстріли під час Другої світової війни. Хочу зауважити, що від практики масових розстрілів нацисти намагалися відмовитися в 1942 році. Було започатковано декілька методів масового знищення людей. Спочатку вирішили, що було б непогано використовувати вибухівку, однак після того, як доволі випадково керівник Айнсацгрупи Б Артур Небе, коли приїхав додому п'яний, чуть не задихнувся в машині, в гаражі своєму, то дійшли висновку, що було б непогано використати чадний газ. Було проведено декілька експериментів, побудовано практично повністю герметичні будівлі, до них підвели 2 мотори від танка, завели їх через великі патрубки, завели, щоб дим йшов всередину будівель, загнали туди євреїв, і ті задихнулися. І помітили, що такий процес ліквідації населення, він більш дієвий, він емоційно менш затратний, більше того, економічно це дешевше. Тому згодом перейшли на хімічні методи ліквідації, було побудовано низку
концентраційних таборів, більшість із них знаходилися на території Польщі або Німеччини. Найбільш відомі – це табори системи Рейнгард, які знаходилися на території Польщі, де знищилися польські і українські євреї, переважно західноукраїнських земель. Це табори Белшиц, Стреблінка і Собібор. Там було знищено за період війни близько 1 мільйона осіб. І варто зауважити, що Треблінка в деякі періоди вона досягала кількості ліквідованих людей вищої, ніж демонстрував інший концтабір Аушвіц, він же ж Освенцим. Найбільше, звичайно ж, людей загинуло в таборі Освенцим, який на той момент очолював Рудольф Гес. Не плутати із іншим Рудольфом Гесом, секретарем Адольфа Гітлера. Це зовсім інші люди. Там за період війни, за різними підрахунками, було ліквідовано більше 1 мільйона чоловік. За деякими підрахунками, в день можна було ліквідувати близько 40 тисяч осіб. В основному ліквідовувалися люди в газових камерах, які були стилізовані під громадські лазні. Люди заходили, все виглядало так, наче вони зайшли в великі такі бані, потім двері за ними зачинялися, і в камеру пускався хімічні сполуки, в основному це використовувався циклон Б, і люди вмирали. Потім приходила могильна бригада, так звана, яка витягувала трупи вбитих, здійснювала безпосередньо їхній огляд, чи хтось там щось не приховав. Якщо в когось були золоті зуби, то виривали обценьками. І потім це все відправлялося у спеціальний фонд. Ну і в кінцевому рахунку, після того, як вже тіла були вичищені, обстрижені, роздягнені повністю, хто ще не повністю роздягнений був до цього, то їх потім відправляли в основному в крематорії. Або ж закопували великих рівчаках. На теренах нашої області, як я вже казав, діяв шталаг 305. Фотографії з того шталагу, який знаходився в нашому місті, я не виявив. Однак впевнений, що вони можуть десь бути в німецьких архівах або в приватній колекції. Однак вдалося виявити фотографії із філіалу шталагу 305, який знаходився на станції Адабаш неподалік від Новоукраїнки. Ось на фотографії червоноармійці, які потрапили в полон. Всі ці люди, вони мали єврейське походження, були документи у них виявлені, або в когось із їхніх товаришів виявлені документи на цих осіб, які доводили те, що це люди єврейського походження. Як ви бачите, по обличчя деяких із них, вони були жорстоко побиті, ну а пізніше розстріляні. Це також фотографія із табору для військовополонених з Адабаша. Тут ми бачимо на фоні село Олександрівка, українського району, село існує і досі. І ось ми бачимо два військовополонених, які переносять тіло вже померлого чоловіка. Ну і ось фотографія з іншого ракурсу. Так, я з вашого дозволу перелистаю на саму першу, щоб ми мали уявлення про бойові дії. Ось загалом, що приніс нацизм на українські території. Деякі симпатики Німеччини і люди, які захоплюються тою політикою, яку німці чинили на теренах України і взагалі Східної Європи, вони наголошують на тому, що Гітлер не знищував усіх слов'ян, адже були союзники у нього слов'янські, такі як хорвати, як словаки та болгари. Однак, насправді, варто розуміти це дещо ширше, що були слов'яни, які сприймалися як лояльне населення, або таке, яке можна асимілювати, а були ті слов'яни, які повинні бути ліквідовані. Також було укладено спеціальний план для соціальних змін і етнічних змін на східноєвропейській території, це так званий план Ост. План Ост не був реалізований, однак він був не реалізований не від того, що в когось прокинувся гуманізм. Насправді ні. Війна прийняла затяжний характер, і це спонукало німецьке військове і політичне командування до зміни.
свого ставлення безпосередньо до цивільного населення на окупованих територіях. В кінці 1941 року стало зрозуміло, що війна прийняла затяжний характер. Після деяких подій Фріц Тодд, тодішній міністр військової промисловості, зустрівся з Адольфом Гітлером, це було в ніч 4 на 5 грудня 1941 року, і натякнув йому на те, що війна програна. Адже економічний потенціал Німеччини, він поступається економічному сумарному потенціалу Великої Британії, її колоніям, а також безпосередньо Радянському Союзу. Через два дні після цих подій Німеччина вже знаходилася в стані війни із Сполученими Штатами, а економіка Сполучених Штатів сумарно переважала і британську, і радянську. В таких, звичайно, умовах Німеччина воювати довго не могла. 5 грудня, знову ж таки грудень згадується повторно, відбуваються важливі події. Розпочинається наступ під Москвою, у результаті якого німецькі війська були змушені відступити на декілька сотень кілометрів від столиці Радянського Союзу. Війна прийняла зовсім інший характер, не такий, як очікували німці. В 1942 році було прийнято славнозвісний план Блау, який передбачав захоплення нафтових родовищ Майкопу, Грозного та Баку, однак він не був реалізований. В 1942 році німці в'язалися в непотрібну для них з стратегічного боку Сталінградську битву, яка прийняла затяжний характер. І тут вони зазнали поразки, втративши одну з найбільш боєздатних своїх армій, яку очолював не найталановитіший, як дехто думає, генерал Німеччини Фрідріх Вільгельм Паульс. Розгром під Сталінградом і подальша реалізація наступальної операції Жуковим на півдні, аж до території України, могла закінчитися катастрофою для німців, однак завдяки старанням Еріха фон Манштейна-Лівінські їм вдалося стабілізувати фронт, що призвело до виникнення так званого Курсько-Орловського виступу. І потім уже німецьке командування вирішило реалізовувати наступ на Курсько-Орловський виступ, зрізавши його із півдня повинні були наступати частини під загальним керівництвом Еріха фон Манштейна, з півночі повинна наступати група під загальним керівництвом Вальтера Моделя. Однак в кінцевому рахунку вони не змогли досягнути поставленої мети, їхній наступ було зупинено, Червона армія перейшла в контрнаступ і розпочала вигнання з території України німецьких військ. Одним із найважливіших епізодів у боях за територію України було, звичайно ж, форсування Дніпра. Німці через засоби своєї пропаганди роздули тезу про так званий Східний вал. Насправді ніякого Східного валу в тому вигляді, в якому пропаганда його малювала, не існувало. Однак ідея німців заключалася в тому, щоб зупинити просування противника, який мав уже на той час чисельну перевагу в силах і засобах, на Дніпрі і інших водоймах. Плюс вони враховували географію. А як ми знаємо, в північній півкулі, в якій знаходиться Україна, правий берег річок вищий за лівий. А правий берег річок займали саме якраз німецькі війська та їхні союзники. Таким чином, використовуючи географічні переваги, вони хотіли зупинити або призупинити просування Червоної армії. Проте Червона армія змогла все ж таки сформувати плацдарми на правому березі Дніпра і потім розвинути наступ. Все це, звичайно, коштувало величезних зусиль. Величезна кількість людей загинула під час форсування Дніпра, навіть не зробивши жодного пострілу у супротивника. Адже німецька авіація обстрілювала людей, які намагалися перепливти через Дніпро з повітря. Артилерія також не жаліла снарядів по плавних засобах, які використовували червоноармійців.
Не варто забувати і про долю так званої чорної піхоти. Це люди, які мобілізувалися практично відразу після того, як їхній населений пункт брався під контроль радянською адміністрацією. Людей насильно мобілізували до армії, як правило, не давали практично ніякої підготовки, ні стройової, ні будь-якої іншої. Дехто з них міг взагалі вперше тільки взяти зброю і тому подібне. І велика кількість таких чорних піхотинців, або чорносвитників, чи чорнопіжачників, яких іще називають, вона гинула неподалік від свого рідного населеного пункту. Попри спротив німців, вони не змогли зупинити просування Червоної армії. Червоне командування нехтувало втратами, подекуди втрати могли сягати 1 до 5, інколи і більше показників. І це в рахунку територія України була очищена від німецьких військ та їхніх союзників. На сьогодні варто констатувати, що ставлення до Другої світової війни з-поміж сучасних українських істориків воно змінюється. Це змінюється насамперед під впливом нових підходів, а також політичної кон'юнктури і політичної ситуації, а також не в останню чергу через війну, яка розв'язана Російською Федерацією проти України. І трактування, яке домінувало стосовно окремих подій Другої світової, ще 10 років тому і 20 років тому, зараз вже сприймається як щось наївне, або ненаукове, або до кінця не є якоюсь там вірною концепцією. Це загалом не варто сприймати як щось негативне, як щось погане, адже історія, наука динамічна, вона розвивається, відкриваються нові архіви, знаходяться нові документи, публікуються нові дослідження, які, звичайно ж, рухають науку вперед. Які ж втрати Україна понесла в результаті Другої світової війни? Демографічні втрати викликають активні дискусії, безсумнівно, це мільйони людей. Стосовно втрат Радянського Союзу, також вони викликають активні дискусії. Історики називають самі різні цифри – від 10 до 26 мільйонів осіб. В будь-якому разі це величезна кількість. Матеріальні втрати були також величезними. Сотні або навіть тисячі населених пунктів, сіл, селищ, міст були стерті з лиця землі. Велика кількість фабрик, заводів, шахт були зруйновані і більше ніколи не були відновлені. Після того, як завершилася війна в Європі, один із близьких до Рузвельта, а пізніше один із найбільш фахових економістів в США, доби президентства Генрі Трумена, Френк Маргентау, зробив підрахунок, що Радянському Союзу для того, щоб відновити свій економічний потенціал на довоєнний рівень, знадобиться щонайменше 25 років. Однак, знову ж таки, цей підрахунок виявився невірним. Влада, використовуючи диктаторські жорстокі методи, змогла досягнути довоєнного рівня розвитку економіки значно раніше, ніж прогнозували американські економісти та військові. Також варто зауважити, що велика кількість українців у результаті цієї війни залишилася за межами своєї батьківщини. Дехто тікав добровільно з України, побоюючись репресій з боку тоталітарного комуністичного режиму. Інші були вивезені насильно німцями, як підневольні люди, і залучені до трудового фронту, який очолював Роберт Лей, і підпорядковувалася частина з вивезених Міністерство підневольної праці, яке очолював Фріц Заукай. Демографічні показники, вони викликають, знову ж таки, повторюся,
великі дискусії, кількість людей, які не повернулися на територію своєї батьківщини, також достеменно невідомо. Ті, хто повернувся на територію України, були репресовані. Їх звинуватили в тому, що вони посібники Німеччини або працювали на німецькому виробництві, сільському господарстві і так далі. Частина з них опинилася у таборах на далекому півночі. Частина була відправлена відбудовувати шахти Донбасу. Ось так загалом тоталітарний режим віддячив своїм громадянам, які постраждали від нацистської окупації. І наостанок я б хотів би вам показати і прокоментувати деякі фотографії, які пов'язані із нашим краєм. Ось фотографія пересування німецьких вояків і танкістів вулицями Олександрії. Це вже німецькі солдати стоять на площі сучасного Кропивницького. До речі, ті будівлі, які за їхніми спинами, вони збереглися. Це готель «Сівір». Ось це німецькі вояки, а також цивільне населення в центрі міста на площі. Позаду постамента, де колись стояв пам'ятник Кірову, ви можете бачити будівлю нинішньої обласної адміністрації, звичайно, те, що її перетворила радянська влада, не порівняти з тим, якою вона була раніше. Також центральна площа нашого міста. Ось одна з моїх улюблених фотографій, вона із приватної колекції. Ми бачимо, як тут джентльмен в цивільному поклав ногу на голову Кірову, пам'ятник якому було повалено в місті в перші дні окупації. Ось також ми бачимо будівлю, яка збереглася. Також бачимо мотоцикліста, який проїжджає по вулиці. Ще одна фотографія з поваленим Кіровим. Також бачимо вулицю торгового дому «Дзеркальний». Позаду видно споруда – це Успенський собор. На жаль, ця будівля не збереглася. Вона була знищена. Кіров знову. Любили німці його фотографувати. Ось декілька слів. От Кірова знесли, і ось на цьому місці, на цьому постаменті стояв великий портрет фюрера нацистської Німеччини Адольфа Гітлера. Написав цей портрет молодий художник Сидоренко. Потім він став відомим архітектором і побудував декілька цікавих будівель в нашому місті, в тому числі і будівля такого відомого культурного об'єкту, як «Мір 2.0». Також він побудував будівлю, де знаходиться зараз книжковий магазин «Буки» другого поверсі. Будівля в центрі міста. Однак за те, що він намалював портрет Гітлера і те, що він виконував портрети на замовлення німецьким воякам і людям, які працювали в окупаційній адміністрації, він був засуджений до 10 років позбавлення волі. Також центр міста, це якраз початок серпня 1941 року, Кіров іще стоїть, як ви бачите, потім його вже повалили. Це центральний ринок, приблизно там же, де він зараз і знаходиться. Це також центральна ринкова площа, однак з іншого боку, можна роздивитися, знову ринок, тут ви можете бачити людей, які прийшли на базар, подекуди з помічних можна побачити і осіб у військовій формі, звичайно ж німці. Знову фото з ринку. Ну, на цьому от все.
по фотографіям. Якщо когось цікавлять безпосередньо фотографії періоду окупації, то в мережі є доволі багато. В спільноті «Кукризнавства Центрального регіону» ви можете частину із них знайти і подивитися. Також хочу зауважити, що те, про що я сьогодні розповідав, це, звичайно, не вичерпує тему Другої світової війни, окупаційного режиму, і хочу порекомендувати декілька книг для тих людей, які в майбутньому, можливо, або зараз захочуть дізнатися для себе більше про Другу світову війну і про окупаційний режим. Тут варто згадати книги Василя Всеволодовича Доценка. Книга, що пам'ятали, яка розповідає про бойові дії на теренах нашого краю. І фундаментальна книга цього ж автора «Зелена правда». Ця книжка про розгром 6-ї та 12-ї армії. Також можу порекомендувати вам книгу Івана Даниловича Петренка, одного із найкращих істориків нашого краю. На мою особисту думку, це засновник історичного краєзнавства сучасного в нашому краї. Людина, яка, по суті, виховала ціле покоління плеяду непозбавлених таланту людей. У нього є декілька цікавих книг. Це «Обком утік» про партизанський рух, точніше, про міф про партизанський рух, якого насправді тут майже не було. І його книга про нацистський окупаційний режим. Однак треба враховувати, що ці книги написані на основі великої кількості джерел і потребують певної підготовки для вас, щоб читати і сприймати ці документи. Також доволі ґрунтовна книга і одна з кращих із того, що вийшла за останні 5 років, це «Битва за Центральну Україну» авторства Бориса Шевченка та Вадима Колічкіна. Вона розповідає про бойові дії на теренах нашого краю з кінця 1943-го на початку 1944-го року. Також є непогана книга Бориса Шевченка в серпні 1941-го, яка розповідає безпосередньо про просування німців на території нашого краю на початковому етапі німецько-радянського військового протистояння в Східній Європі. Це ті книги, які реально можуть збагатити ваші знання про ті події. Також можна ще почитати книгу Олександра Жасана. Вона доволі багата на різноманітну наочність і дає просторове розуміння того, як жило звичайне населення в нашому місті в період окупації і в період бойових дій 1941 року. Дякую всім за увагу. Можливо, у когось є запитання. Є запитання? Ми вам дуже дякуємо за таку змістовну розповідь. Я думаю, що всі багато чого нового дізналися для себе. Давайте.